В ефірі програма «Про важливе» і сьогодні гість нашої студії – отець Михайло Демид, співавтор фотоальбому «Каміння Майдану». Вітаю вас! Дякую! Отже, сьогодні у Тернополі ви презентуєте фотоальбом «Каміння Майдану». Проте це не просто фотоальбом, у ньому також вміщені світлини вашої доньки, також ваші проповіді і також письмові враження доньки, так? Так, отже, фотоальбом – це є наші пережиття на Майдані, які ми з часом упорядкували і подали для читача разом з видавництвом «Свічатом» і видавництвом Українського католицького університету у Львові. Ви працювали над книгою спільно разом із донькою, так? Ну, це є наше спільне пережиття Майдану. Тобто ми не працювали над книгою, ми працювали на Майдані. Тобто ми були на Майдані, ми не працювали, бо це була свобода. І це було відчуття, це було наш обов'язок. І навіть якби нам платили, ми б цього не робили так добре, як ми це робили на Майдані. Так? І ці відчуття, ми їх зібрали. Тобто я... Як проповідував чи як виступав на Майдані, то я завжди мав диктофон, або я вночі перед тим собі готував виступи, так? І потім я це збирав. А Клементія моя, вона в мережі ВКонтакті, яку тепер треба позбавлятися, отже, вона в ній свої коментарі висилала прямо з тих точок вогнистих, і вона там фотографувала, висилала фотографії і свої коментарі додавала. І потім, отже, в книжці воно так дуже гарно зійшлося разом, бо якби була сама проповідь чи самі виступи, це було б нудно. А так, є фотографія і є хронологія, залежно від виступів моєї дочки. Що на світлинах? Розкажіть нашим глядачам. Ну, на світлинах... Я хотів, щоб була надія, щоб був рух, щоб була доброзичливість. А Клементія каже, ні, тату, це замало, треба, щоб була і кров. Тобто, бо кров є також частиною цієї революції гідності, і кров є як цим сигналом, що не... Ми ще не здобули перемоги, що ми ще маємо здобувати перемогу і що перші полягли для того, щоб ми мали приклад, щоб Майдан не був тільки виступом проти когось, але щоб той Майдан був у нашому серці і щоб ми по наших містах і селах могли щось робити. Ви сказали, що донька, перебуваючи на Майдані, відразу фотографувала і викладала всі свої враження, емоції в мережу інтернет. Так. Так? А про що вона писала, власне, і чи не боялася оприлюднювати всі враження? Ні, та вона писала дуже такі враження молодечі. Тобто, якщо я так по-філософському роздумую над питаннями життя і смерті, тобто, що воно завжди має якийсь сенс, так, що ми маємо відкривати свої серця до Господа Бога. Ну, Клементія так говорила про хамство, яке відбувалося, так, про це, що треба нападати, що треба збиратися в тій точці, щоб йти в іншу точку. Тобто, це стратегія. Мислення, так? Це для того, що багато людей були дуже раді, що вони на Майдані знаходили якусь, вони могли щось зробити конкретного, так? Ну, Клімча була однією з цих, що робили щось дуже конкретного, так? І це висловлюється в книжці. Тобто, скажімо, є Білий дім, захопили його як внутрішні війська, отже, а наші стараються їх витягнути звідти проти них, отже, і та боротьба, і вона це все описує. Вона описує цей вогонь, вона описує, як вони нападають, підло нападають на людей і так далі. Вона описує, хтось вмирає. Вона описує, як Беркут атакує. От це все тут описано такими простими словами, які віддають почуття того моменту. Так що ця книга, це є, якби ви взяли шканку чистої води, то є та чиста вода, що була на Майдані, там нема ніякого додатку, ніякого коментаря, який потім написаний. Так, це все, що відбувалося тоді в тому місці. А були якісь злісні коментарі до її постів?
Ні, лічних коментарів не було, бо це є все щире, розумієте? А чи як, чи з як, чи тролі в інтернеті як? Так, очевидно, це нормально є, що як, що пси гавкають. Поїзд поїхав, а пси гавкають, так? А поїзд поїхав, і добре. То нехай вони собі гавкають. Тобто тут немає ніякої проблеми. Не треба так дуже на це зважати. Треба свою роботу робити. Треба передумувати над тим, чи я правильно, чи я йду в правильний напрям, так? Mm-hmm. Чи це, що я роблю, чи воно є для добра інших, чи воно є тільки для якогось мого самозадоволення, мого підвищення, так? І якщо я відчуваю, що це є для добра інших, ну, будь ласка, йди вперед, не більше, а критикувати будуть. Тобто ті, що нічого не роблять, їх не критикують. Так. А ті, що щось починають робити, то завжди хтось скаже, ну, ти не став на ту ногу, ти не там поглянув. Але з того не треба як дуже переживати, треба прислуховуватися. Так, бо мудрі люди прислуховуються, але йти вперед. Каміння Майдану, назва дуже символічна, насправді. Майдан, то ще зрозуміло чому. А каміння чому? Ну, бо є різні каміння. І каміння, вони можуть відігравати позитивну роль, а можуть відігравати негативну роль. І на Майдані каміння відігравало дуже позитивну роль. Як камінь, як в Святому Письмі, це є наречний камінь, який служить для того, щоб будувати будівлю. І як, а на Майдані, отже, в найзапекліших моментах, коли виглядало, що кінець, що сили зла, як ну, все оточуть, розженуть, то тоді що люди робили? Люди збиралися в ряд, і одні з одного боку площі, як виривали каміння з бруківку, так, із, ну, із дороги, і передавали собі. Так, во, один другому передавав, розумієте? Так що, це було дуже будуюче, так? І коли ти бачив, що люди різних соціальних верств вбрані, навіть по-люксусовому, і там йшли, і збирали це каміння, передавали. Це є символ каміння. А другий символ – це є слово, добре слово. Усмішка, це все є як фундаменти, так, нашої майбутності. Багато людей на Майдані навчилися співпрацювати. Ну, то значить, що ти береш свій камінь, я беру свій камінь, і ми будуємо стіну. Так? І потім на цій стіні буде ще інша стіна, і таким чином буде суспільство разом збудоване. Так що це є дуже-дуже важливе. Так що я хотів це підкреслити, що, отже, що на Майдані були різні каміння, і ті каміння для нас, які були учасниками, які були народом Майдану, для нас воно тільки було позитивне. Навіть якщо коли ми захищалися і ми мусили підняти цей камінь і кинути в сторону тих, які нам перешкоджали бути свобідними, хоч і задусити нашу свободу, ну, то ми правильно робили. Тобто ми кидали каміннями, щоб вони відходили. Розумієте, ми собі дорогу, як би так сказати, відкривали. І це є позитивне. Це є позитивне. Так що воно є жорстке, але позитивне. І треба нам пам'ятати в нашому житті, що багато є таких моментів, коли ми мусимо брати якесь рішення. І це рішення, що ми візьмемо, воно може спричинити якесь непорозуміння, якусь критику, якусь атаку на нас. Але якщо ми свідомі того, ми, отже, маємо йти вперед. А найосновніше, що в нашому суспільному житті в Україні виглядає, які рішення ми маємо брати, ну, це є рішення проти хабарництва.
Тобто, коли ми сам на сам з якоюсь справою, так? І нам всі кажуть, ну, мусиш там підмастити лапу, бо інакше воно не піде, або інакше будеш чекати, або інакше не буде якість ця. Отже, тоді треба собі подумати, отже, яке я рішення можу прийняти. І незалежно від як потім реакції, я маю приймати таке рішення, так. Так само, і це, отже, це то саме рішення, що брати цей камінь і кидати, бо мені не дають іти вперед в моєму свобідному волевиявленні. Та й крім того, ви показували вже видання не тільки у містах українських, а вже навіть презентували його за кордоном. Так би мовити, це було наше слово про ті події майданівські, аби світ дізнався, що було, правда ж? З одного боку так, а з другого боку, щоб показати, що для нас Майдан – це є тільки початок. Майдан – це є платформа. Майдан – це є платформа вільної зони. Це вільна зона свободи, як взаємодопомоги, будування суспільства, де кожен приходить з усмішкою, дивиться, що мені помогти, що зробити, як кому руку подати, кому плече підкласти. І ми тепер хочемо це вчитися, щоб ми це робили в щоденному нашому житті. Бо отже, ми виходимо з тої вільної зони, і ми знову попадаємо в зону інфектовану. Отже, та зона інфектована різними хворобами, найбільше це є хабарництво. Так? Отже, і тепер, чи ми зуміємо, отже, з тим свобідним духом перейти через цю зону, чи вона нас знову, як цей, якусь ту хворобу нам буде, ми піддамося цій хворобі. Оце є цей іспит, який ми маємо зробити. А для того, щоб ми це могли зробити, нам треба про це говорити. Нам треба не боятися, нам треба всім говорити про позитивний досвід, який ми маємо, і про це, що ми ще не скінчили і хочемо його продовжувати на своїх місцях, і ми би хотіли підтримки інших. І що ми би хотіли, скажімо, гуртуватися в різні клуби, в різні якби, товариства, в різних об'єднаннях, для того, щоб нам легше було. Наприклад, що щоб моя така мрія, я би хотів це так зорганізувати. Я вже контактував різних молодих людей, бо я думаю, що вони найздібніші і вони це можуть зробити. Отже, право віта, тобто право їзди без хабара. Отже, я думаю, що молоді люди це би могли зробити. Тобто, щоб вони записуються до такого товариства, що вони обіцяють, що вони будуть старатися це робити без. І товариство має своїх юристів, має свої контакти, має то. І отже, і в трудних моментах, коли там приходиться ставати напрю із закликом давати цей хабар, щоб допомогти людині, сказати, ні, я не дам. Я не дам. Я вивчу як слід, я би хотів мати свідка, коли я буду здавати, але я не дам. От таке, наприклад, щось. Я думаю, що чи це, чи в якійсь іншій царині нашого спільного життя ми би могли такі маленькі речі спільно зробити. Бо сам на сам ти того не зробиш. Якщо ціла автошкола дає хабар, а ти один не будеш давати, ну... Ти мусиш мати відвагу, а потім ще буде на тебе пальцем показувати. А якщо нас буде 2-3, так, і ми належимо до якогось товариства, і ми потім дістанемо навіть якусь таку, як не самі права, а скажімо, право віта, чи якось інакше назвати це, так? Це буде момент. І тоді ти можеш сюди ходити, показувати своїм друзям. А дивись, я маю таке право, так? Я думаю, що якщо, наприклад, молода людина, скажімо, би пройшла цей іспит свого життя, так? Ну, це є старт для нового громадянина, так? І це є старт для нової України.
Безумовно, молодь повинна брати якраз оте каміння і будувати фундамент вже нової держави. А ще розкажіть, в яких містах, власне, презентували каміння Майдану і скільки світлин, скільки матеріалів вміщено? Ну, книга вже у Львові дуже успішні були перші дві презентації. В книгарні є і в Українському католицькому університеті. А потім була Варшава, був Круа у Франції, був Брюссель у Бельгії, ну зараз Тернопіль нині, а потім буде Коломия, Франківськ, Київ, Тель-Авів поки що, і передбачається ще й Канада, так що... Тобто, скільки сил я би хотів розійдеться по світу передавати ту надію, яку я переживав, і хотів би сказати, що давайте працюємо разом. Роботи є багато, вона не є важка, якщо ми будемо разом. Якщо будемо сам на сам, не вийде. А якщо будемо разом, все вийде. А книгу видали великим тиражем, чи можна її десь придбати в якихось книгарнях? Можна, так. У книгарні є, тут в Тернополі є, так, в книгарні є, всюди є, по цілій Україні в книгарні є. Я думаю, що тут є при церквах так само можна знайти. Книгу видали 1500 примірників, що є на таку книгу в такий час економічної скрути, це є великий тираж. І книга має 285 сторінок. Я не знаю, чи видно так книгу. Видно. Так, показувати так. І бачите, вона. Тут є 450 фотографій. Це 400 кольорових, гарних фотографій. Це є фотографії Клементія, моєї дочки. І книжі є 85 моїх проповідей. І є понад 150 постів, тобто коментарів Клементії. Так що... Це така книга, яка, отже, вона залишається вдома, ну, на 50 років наперед. Вона буде актуальною і тоді, та як вона є нині, бо це є сам факт, саме пережиття. Так що, це те, що ми зробили. Кожен може і своє зробити, так що, я не думаю, що ми щось спеціального зробили. А вистачить вам матеріалів ще на одну книгу? Вистачить, але я думаю, що я не буду писати ще одну книгу. Тобто, бо є ще багато дуже виступів, багато фотографій, бо Клементія зробила 2000 фотографій, а тут тільки 850 фотографій. Так що є. Але, отже, бачите, кожен час має своє, кожна, якби пережиття має своє втілення. Оце є втілення нашого пережиття. Іншого не треба, більше не треба. Розумієте, це вже туди не буде, це вже буде клоун, так? А нам не треба клонувати, так? Нам треба щире відчуття, нам треба йти далі. Так що зараз дійсно, отже, Майдан має бути Майданом нашого серця. І ми це переживаємо, якщо ми дивимося, скільки є добровольців, скільки є волонтерів, які йдуть захищати свою батьківщину, в ті непроголошені війни Росії проти нас, так? Ну, та це є щось фантастично. Ми подивимося, який ми є великий народ, як ми вміємо самоорганізуватися в тих моментах, коли ті, які би мали нам допомагати, тобто держава Україна, вони не на висоті, але український народ, отже, він стає на місце тих, які мали би провадити і це робить. Так що це є фантастично. Я думаю, що тут зараз є час вміти це передати наступним поколінням. Так? Я думаю, що це буде робитися. Я думаю, що це знаменито, що ми переживаємо це очищення. Ми не хочемо його. Бо це є смерть, це є біль, це є великі навантаження на кожного свобідного, вільного громадянина.
Але я думаю, що Бог не дарма як допустив тому, щоб ми, Україна, переживали такі епічні моменти на початку 21-го століття. І я думаю, що якщо ми пройдемо через це очищення, ми дійсно зрозуміємо, що, що кінець є совка. Кінець є хотіти завжди від інших, щоб нам щось дали, щоб якісь пільги ми мали, щоб ми були щось спеціально до нас ставилися. Ні, кожен має мати свободу волевиявлення, свободу ініціативи, але це ми маємо здобувати щоденно. Так? Бо якщо ми не будемо здобувати, отже є сили зла. І сили зла, отже, це є бувший союз для нас, і це є ті державні структури, які забули, що вони є українськими, що вони мають служити українському народові, що, отже, цей народ має свою специфіку, свою культуру, свої напрямні. О, і, отже, і ми маємо тепер, отже, зробити так, щоб, отже, як в ті структури очистилися або зникли, і на їхні місця повстали нові, щоб вже не була держава Україна, а була українська держава. І я думаю, що це є фантастика нашого часу, яку ми будемо втілювати. На цій добрій ноті мусимо вже завершувати. Я дякую вам за розмову, дякую, що завітали до нас. Дякую, Христос рождається. Славімо Його. Нагадаю, гість нашої студії – отець Михайло Демит, співавтор фотоальбому «Каміння Майдану». Це була програма про важливе. До побачення.